що наша влада чинить повний безпреділ. Ми, як свідомі громадяни України, як свідомі полтавчани, не можемо терпіти, наприклад, те, що Давид Саквареллідзе, чесний прокурор, який вскрив цей гнійник, вибачте на слові, діамантових прокурорів, був тут же звільнений з посади, і зараз проти всієї його команди чиниться страшний тиск на них і чиниться повне беззаконня. Їх просто звільняють, їх брутально звинувачують, їх підставляють, намагаються підставити. Тому ми зараз вийшли сюди, щоб виявити свою громадянську позицію і висловити протест нашій прокуратурі. Чому нашій прокуратурі? Тому що наш обласний прокурор Попов підписав ту петицію, яка була відправлена до президента всіми прокурорами всіх областей. Ну що ж, ми бачимо, що повертаються старі тоталітарні часи, навіть не ті часи, які при Кучмі були, а майже ті, які були за часів Радянського Союзу. Партія сказала, комсомол ответив єсть. Те саме зараз ми бачимо в лавах обласної прокуратури. Нема ніякого вільного волевиявлення наших прокурорів, вони всі підконтрольні, а значить вони всі заангажовані і будуть робити те, що їм скаже Київ. Тому наша сьогоднішня акція присвячена тому, щоб Попов склав повноваження і пішов у відставку. Це наші вимоги. І сьогодні кожен з нас, кожен з вас, бажаючий, може висловитись на камеру, сказати своє ставлення до органів прокуратури, міліції. Точно взялась за реванш минулої влади, тобто зараз повертаються, контрреволюція буквально, зараз повертаються до влади ті прокурори, які повинні бути під час Майдану, кричали, що вони будуть люстровані. Вони проходять цю їхню люстрацію, ця їхня люстрація нівельована до чистої формальності. Тому ми бачимо зараз приклад в Одесі, коли повертається прокурор із минулого. Тобто ми бачимо, що всі люди, які такі як Давид, команда його, всі люди, які не угодні цій владі, їх просто звільняють. І під елемент люстрації якраз саме попадають ті люди, які хочуть змінити щось в цій владі. У них є вистроєна піраміда, ми бачимо, що вони нормально сприймають, коли в приміщенні Генеральної прокуратури знаходяться мільйонні статки доларові, коли брильянти там розсипю розсипані. Це у них приймається за звичайну монету. Тобто те ж саме у нас, до речі, касається судової системи. Зварич уже вийшов, якому посівали мільйонами. Тобто вони зараз всіляко намагаються зберегти свою піраміду, тому що Попова у відставку! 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 Попова у Олексій, зачитай. У зв'язку з численними скаргами громадян міста та області, полтавчан, щодо бездіяльності прокуратури області, а також відкритого саботажу, з реформування прокуратури, постійним вчиненням перепон тим прокурорам, які руйнують корупційні піраміди, за часів своєї роботи пан Попов довів свою неспроможність по вчиненню вимог Майдану щодо прозорості та законності дій органів прокуратури. Тому вимагаємо від пана Попова подати у відставку та звільнити посаду для приходу чесного та неупередженого прокурора Полтавської області виключно за конкурсом. Слава Україні! Героям слава!